На Тернопільщині другий подвійний трагічний випадок на воді. Цього разу трагедія сталася у Чорткові. У річці Серед втопилася 12-річна дитина і 60-річний рибалка, який намагався врятувати хлопчика. Тіла загиблих піднімали водолази Чортківської станції. Надвечір 11 липня знайшли чоловіка, а нижче по річці метрів за 5 – дитину. Рятувальники розповіли, що хлопчика, який тонув у водоймі, випадково побачила жінка, яка переходила через міст. Вона почала кричати, їхав рядом чоловік на велосипеді. Він покинув цей велосипед, заліз в воду і підняв цю дитину. Визвали швидку і ту дитину забрали в лікарню. Дитину вдалося врятувати. І коли вже в дитини розпитали, дитина сказала, що ще був хлопчик з ним разом. Про те, як саме все сталося, рятувальники лише припускають. Ніхто того не знав. Потім вже жінка об'явилося те, що дружина сказала, що чоловік пішов на рибалку 57-го року народження і він не повернувся. Предположення таке, що троє дітей пішли купатися. Поблизу був рибалка, який кинувся рятувати цих дітей, які тонули, тому що зразу від берега там глибина близько 2-2,5 метрів. І вони на течії. Получається, що та третя дитина втекла додому. Розумієте, один попав в лікарню, того, що забрала швидка, а не бачили, хто там був, що, тому що свідків немає. Василь Козак спростовує інформацію, яку поширюють тернопільські журналісти, і підкреслює, трагедія трапилась у місті, яке не пристосоване до відпочинку, навіть більше, воно є небезпечним, і саме там щорічно трапляються нещасні випадки. Течія в місцях масового відпочинку населення має бути не більше пів метра в секунду. А там течія велика. По-перше, це було під мостом. Ніколи не можна робити місця масового відпочинку населення біля водних споруд. По-друге, під тим мостом знаходиться яма глибиною 5 метрів. І там також крутить водою. З двох сторін є течія. Це просто опублікували, не знаючи даного моменту. Але саме це місце під мостом, за словами рятувальника, дуже полюбляють чортківчани. Вони виходять, значить, вище цієї ями, по боках тече течія, залазять на ту течію, пливуть, їх течія несе краєм тієї ями, і вони випливають зразу за тією течією, є перевал, де глибина півметра. Від рятувально-водолазної станції це вище, тому там десь близько 200-300 метрів, там за кущами не видно того нічого, розумієте? Але то, що там на мосту є знаки застереження, що купатись заборонено, по деревах розклеєні листовки, що там купатись заборонено, і там постійно це небезпечне місце, і воно не є обладнане для місця масового відпочинку населення. Якщо говорити про безпечні і дозволені місця біля водойм, то, за словами Василя Козака, лише у Тернополі є паспортизований пляж. Також часто люди відпочивають поряд із водолазно-рятувальними станціями, яких в області є 7. Відтак, надзвичайники просять не нехтувати застереженнями. Рятувальники звертаються до мешканців краю. Пам'ятайте, що відпочивати на воді необхідно лише в спеціально обладнаних місцях. Не стрибайте в воду в місцях, де ви не знаєте дна. Категорично заборонено відпочивати на воді в стані алкогольного сп'яніння. Крім цього, якщо ви відпочиваєте з дітьми, не залишайте їх без нагляду. Пам'ятайте, дотримання цих простих правил може врятувати життя вам та вашим близьким. З початку року на водоймах області втопилися 18 людей, з них троє дітей.